Одному із сіл Хотінської громади, яке розташоване за 5 кілометрів від кордону з Росією, мешкає близько 400 людей. Місцева жителька прикордонного села, 70-річна Надія Випораєленко, каже, після вторгнення життя в селі змінилося, а звуки вибухів стали буденністю. Коли розпочалася війна, я якраз була у лікарні, у мене була тяжеліша операція. І я запитала стовбіра, кажу, чи ми встигнемо, тому що ми знали, що вже підтягують війська. То він сказав, що успіємо. І мені зробили операцію, мене відвезли в реанімацію. Тому я війну зустріла в Сумах. Сирени, бігли люди, тягли людей на колясках в бомбосховище. Відчай, розпач. Пані Надія розповідає, сама родом з Вінницької області. На Сумщині одружилась і понад 50 років разом із чоловіком живуть у прикордонному селі. Чоловік дзвонить і каже, спочатку нас не зачіпали наше село, і каже, Надя, нас уже стріляють. Все, то вже все. І з того часу, оце 2 роки і почалося. Коли прийшла до нас широкомасштабна війна, і ніхто не міг подумати, що це буде із Росії, що це нападуть на нас росіяни. Тому що до війни, ось Єлизаветівка 5 кілометрів, Глушкова 20 кілометрів. У нас, в цих населених пунктах, дуже багато друзів. Дуже багато друзів, щирих було друзів. Це було колись. Зараз вже їх немає. І ми до них їздили на весілля Кристини і юбілеї, і вони теж приїжджали до нас. Попри близькість до кордону та постійні обстріли, охочих виїхати з села небагато, ділиться пані Надія. Її родина теж покидати домівку не збирається. Ми будемо у своїй домівці, скільки це буде треба, тому що мені так кажеться, що я саме найбільше захищена у своєму домі. Рятують стіни, і я, ось я сижу, ось вікна, ось, а мені кажеться, я сама захищена людина. Мені саме краще вдома. За словами пані Надії, жителі села в умовах постійної небезпеки пристосовуються зберігати свій звичний розклад життя та допомагати один одному. Додає, мріє про мирне небо та перемогу. Війни – це дуже страшно. Це гибнуть люди, діти, знищується все навкруги. Але ж би побачила я тих русських, отого Путіна, і я б його запитала, а для чого вам Україна? Ми самі ставали на ноги, ми самі дбали, а ви що, ви приходите, вбиваєте дітей, ви вбиваєте людей, що ви робите? Ви дайте лад своєму отам от Росії. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.